Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар йде у відставку. Таке рішення посадовець пояснює цькуванням його та його сім'ї у ЗМІ, переслідуванням та залякуванням всієї родини. Нагадаю, історія почалася з моменту, коли на знімальну групу телеканалу ЗІК біля будинку Чеботаря в селі Лісники напали невідомі. Як стверджують журналісти, нападниками виявилися зять Чеботаря та його бізнес-партнер.